Ухвала на згляд тут підняти штату руку, голосистський суд, молодший топ на суді Бойко Дмитрук, пристрілювали, не прозвяну, що в такому судовому сіданні кримінальне провадження на єдиного ресурсу, не закрили на нову станцію, подали 4-1-1, 21 жовтня на другу року, за ночі Міцинка, Вічного Володимира, чи причин кримінального правопорушення, передбачено пунктом 7-15, Петро Ігоря Валерійовича, та Ігнатенка Леоніда Івановича, причин кримінального правопорушення, передбачено 4-18-6, за ночі прокурора Сергюка, в ночі Міцинка, Петро Ігнатенка, захисників Попсуря Костюченка Мацкури, потерпили Краченко Червоним, представників потерпили Коломенкова Йосипа, встановив зв'язку з тим, що складання по тексту Павла Магазичного часу, то на підставі 376 вже зможливо вмежити складання оголошення юридичної частини, керуючись статтями 147, 177, 183, 194, 197, 199, 327, 336, 376 Кримінального процесуального кодексу України. Суд постановив клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк тримання виночного Яценюка під вартою на 60 днів до 27 червня 2024 року включно, продовжити строк тримання виночного Ігнатенка Леоніда Івановича під вартою на 60 днів до 27 червня 2024 року включно, продовжити строк тримання виночного Петра Ігоря Володимировича під вартою на 60 днів до 27 червня 2024 року включно. Клопотання свідка Сергія Олександра задовольнити, скасувати ухвалу Голосіївського районного суду міста Києва 3 квітня 2024 року, сильне накладення судового грошового стягнення у воді двох розмірів проштовхування двох процесуальних осіб, що становило 6056 гривень з висновку за неприбуття на виклик до суду. Клопотання захисника Мацула задовольнити, доручити слідчим відділу Голосіївського районного поліцейського управління поліції міста Києва провести слідчий експеримент з метою перевірки ємності магазину пістолету «Форт». Відповідна серія номер калібру 9 мм, вилучена під час огляду місця події, де з 1 жовтня до 2 року, як зберігається камери зберігання речових доказів російського правоохоронця на поліції місті Києва, 15 відповідно. Встановити строк виконання даного доручення до 21 травня 2024 року, контроль за виконанням ухвали, будь ласка, на прокурора, в частині подовження строку тримання обвинувачених під вартою, ухвала може бути скажена Київського апеляційного суду протягом 5 днів з неї оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 2 травня 2024 року о 12 годині. Судді підписи. Слово сьогодні відкладається на 21 травня 2024 року. Вже раніше. Свободівська моя родина.